Мобілізація в Україні чи можуть заблокувати банківську карту за наявку до ТЦК оновлено. За словами адвоката Володимира Крекотня, якщо вам належним чином вручена повістка і ви не з'явилися у призначений день, то ухвалюється постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Юристи вважають, що це відповідає законодавству і не є порушенням. У зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ в Україні діє мобілізація. Під час якої особи віком від 18 до 60 років вважаються військовозобов'язаними. Якщо ж після вручення повістки чоловік не з'явився до військомату, йому загрожує адміністративна відповідальність. Про те, чи можуть заблокувати за це банківську карту, розповів адвокат Володимир Крекотень. За словами Крекотня, коли ТЦК та СП вважає, що вам належним чином вручена повістка і ви не з'явилися у призначений день та час. Вони ухвалюють постанову про притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Далі, як зазначив адвокат, постанову направляють у виконавчу службу. Виконавець відкриває провадження і блокує рахунки людини. Блокування карток, санкція за несплату штрафу, деталі. Адвокат Андрій Мажирицький у коментарі для телевізійна служба новин також прокоментував можливе блокування банківських рахунків військовозобов'язаних. За його словами, в разі наявки до ТЦК, військово зобов'язаний нестиме адміністративну відповідальність. Чинне законодавство у разі такого адміністративного порушення передбачає відповідальність у вигляді накладення штрафу. Після рішення суду відомості передаються до виконавчої служби, яка відстежує надходження стягнень до бюджету. У разі насплати штрафу порушник може бути обмежений у низці прав, серед яких може бути арешт майна, блокування рахунків та інші санкції, як і в разі насплати інших штрафів. Податків та аліментів. Нагадаємо, що Міноборони оприлюднило список хвороб, з якими не можна служити в армії, їх можуть мобілізувати в разі нагальної потреби.